На дорозі вулиці Морозенка у Тернополі уже не один тиждень заважають нормальному проїзду покинуті автобус та вантажівка. Через них тут відчутно звузився проїзд. Відтак, рух автівок утруднений. Крім того, вони заважають нормально проїхати тролейбусу, який курсує цією вулицею. На даному випадку ми бачимо, що дорога звузилась до неможливості, роз'їзду немає ніякого між транспортними засобами і неможливо прочистити дороги. Такі випадки не тільки на вулиці Морозенка, і по всьому місту є також. Будь-який район міста взяти, значить знайдеться місця, де люди покинули просто транспортний засіб без нагляду. Чекати і просити, і шукати ми вже більше не будемо. Зараз під'їде тягач, і ми будемо примусово евакуйовувати. Складений акт про те, що дана техніка заважає роботі снігоуборочної техніки. Є працівники Державтоінспекції, тому зараз це буде відбуватися. І прохання, ми звертаємося до всіх мешканців міста Тернополя з розумом відноситися до нашого міста і не паркувати техніку, а мало того, це не парковка вже, це вже стоянка довготривала, тому що цей автобус стоїть тут декілька місяців. Відтак, власників покинутих транспортних засобів влада наполегливо просить забрати свої автівки із проїжджої частини, інакше їх примусово евакуйовуватимуть.